Я голова спілки ветеранів Збройних сил, яка на сьогоднішній день существує і працює. У цій спілці до 500 чоловік учасників бойових дій. 50% хлопців, які були в спілці, зараз на передовій. А сьогодні ми зібралися всі тут для того створити нову спілку. Но для початку прошу всіх присутніх вшанувати пам'ять загиблих, захисників і захисниць російсько-української війни хвилиною мовчання та покладанням квітів до стели загиблих. Прошу. Спілка ветеранів створена 24 лютого 2006 року, перереєстрована 8.02.17 року. На теперішній час, згідно наших реалій, виникла потреба створити спілку учасників бойових дій російсько-української війни для підтримки соціального і юридичного захисту прав і свобод ветеранів-інвалідів нашої громади. Оце для чого ми зібралися. Для цього нам потрібно обрати головуючого та секретаря збору. Які будуть пропозиції? Я думаю, що Микола Дмитрович, я чотирьом черевкою у мене писати. Значить, Черевко секретар, Литвиненко головуючий. До вибору голови. Обрати лічильну комісію. Я пропоную обрати лічильну комісію в составі 3 чоловіка. Які будуть предложення? Обираємо лічильну комісію. Друзі, Іванина Олександр Васильович. Ірина Михайловна. Ірина Михайловна, раз. Іванина Олександр Васильович, два. І хвати, я думаю. Два чоловіка. Значить, два. Голосуємо за. Хто проти? Хто утримався? Нема. Прошу зайняти лічильну комісію. Но лічильна комісія по закінченню повинна написати протокол лічильної комісії і передати секретарю для общого протоколу. Необхідно нам затвердити порядок денний спілки. Це перше питання, яке буде стояти у нас. Створення спілки. Перше питання. Ну і регламент роботи спілки. Значить, виступ до 5 хвилин, питання 2 хвилини, хто задає, відповіді на питання 3 хвилини. Роботу, я думаю, закінчить до 2 часов. Дуже складна ситуація зараз з сім'ями загиблих цих людей. Повинен хтось конкретно брати на себе ініціативу і вирішувати їхні питання. Реабілітація цих людей, як фізична, так і моральна. І мені здається, що підказувати, що треба краще це робити, необхідно, щоб була якась певна така дійсно та організація, про яку зараз ви говорите, щоб її очолювала та людина, яка дійсно учасник бойових дій, або зараз є, або має статус цих такої людини. Тому я думаю, що створити цю організацію – це дуже правильно. Необхідно, щоб очолювала та людина, яка воювала, або якось зараз воює. У мене буде пропозиція двох винести, в моїй кості третій. Двох винести на засідання. Хтось може головою, а хтось заступником. Але ці люди, вони достойні, їх підтримують і наші військовослужбовці, які служать в наше добровольче формування. І другі, тут хтось має своє слово, скаже. На сьогоднішній день поступили дві кандидатури. Хто ще кого предлагає? Є предложення? На даний час я являюсь діючим військовослужбовцем. Збройних сил України. Спасибо за довіру, звісно, я не відмовляюся, але я думаю, що, мабуть, головою буде Олексій, якщо ви не проти, і проголосуєте за нього, тому що він на місці, і йому треба, голова має бути на місці, який має дійсно рішати питання, не просто цей. Це дуже добре, і мені, як би сказати, дуже приємно, що там, але, якщо ви не проти, я не проти, щоб дійсно був той, який на місці, який буде вирішувати питання, а не той, що віртуально є, а будете телефонувати, а в мене то зв'язку нема, то скажуть, нафіга ж ми такого пані вибрали. Да? Я вибачаюся на свій французький, звісно. Я думаю, так, я суцільно підтримую вас і організація нужна. Я думаю, що ця організація, що створюється, вона буде
нейтральна до всіх буквально політичних сил, які є, а буде відстоювати тільки інтереси тих воїнів, які захищають. Значить, згідно закону, спілку ветеранів, любу, ветеранів Збройних сил, должен очолювати ветеран Збройних сил. Учасників бойових може тільки должен очолювати учасник бойових дій. Щоб Владигін був головою спілки, прошу підняти руки. Однозначно. Тепер Владигін має право предложити людей, яких він бачить, у зами собі заступники і комітет, тобто раду, яка буде працювати при Владигіні. Владигін буде руководити цією радою. Поступило предложення на Збацькій, Лохвицька, Лохвицьке АТГ, спілка ветеранів бойових дій російсько-української війни та членів їх сімей. Ну тут постало питання, додаємо і ветеранів ЗСУ. Оце таке названня предлагається, вам пропонується. Хто за? Прошу голосувати. Хто проти? Хто утримався? Нема. Два чоловіка вибирають заступника. Чи три? Та три. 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 Поступило одно предложення. Три чоловіка. Прошу голосувати. Утримались? Не бачу, нема. Проти? Нема. Ну, я думаю, Кузьменко Сергій Сергійович. Все правильно. Да. Навіть на удаленці. Запишемо. Так само і Зінченко. І ще на одній кінцевичній для роботи з удовольно. Буде одна організація сильна, буде сильний голова, будуть хороші заступники, ця спілка вирішуватиме ваші питання. Да, декількому не нравиться, що спілка голосу стоїть, не підчиняється їм. Ми зацікавлені в тому, щоб у вас була дієва організація, яка не мала жодного відношення до якоїсь політики, щоб не були звинувачені. Але, будь ласка, зробіть таку організацію, щоб вам не сказали, що хтось займається популізмом. В комітеті буде дуже багато питань пов'язаних, ми вже проходила така фраза, із рідними учасників бойових дій, матерями, жінками. Тому вважаю, що обов'язково повинен бути хтось представник із жінок. Із жінок. Я зараз запропонувати не можу, не готовий, але подумайте, хто. Це люди сидять тут, які мають честь, які мають совість, які ризикували своїм життям. Заради чого? За того, щоб якась гнида давала взятку їм. Я не позавидую тій гниді, яка даватиме настоящому мужчині взятку. Я, вибачте, візьму слово ще на пару хвилин буквально. Я дам слово, так як Микола Дмитрович сказав, що ми там створена організація певної якоїсь політичної сили для того, щоб нас роздрібнити, розсварити. Ні, абсолютно ні. Ми повністю політичні. Чи була дотична людина з політики до створення цієї до ідеї створення організації? Була. Скажу відверто, була. Так, але я відкинув усі політичні його мотиви і була така пропозиція внесена, а нехай люди війдуть у склад спілки близькі нам по духу. Я сказав однозначно, тільки люди, які воювали за свою батьківщину. Коли повернуться люди, коли повернеться голова, який вже діє в не перший год, повторні вибори, повторні збори. І тоді вирішаєте, оставить Ладигіна, честь і хвала Ладигіну, він працює, він захищає. Рішете, Левченка оставити, Левченка. А на сьогоднішній день питання виникають, їх треба рішати. Моя думка така, рахую, що колектив, імені який ми створюємо, повинен бути один. А вже у цьому колективі повинні бути, підрозділи, фактично, грубо говоря, так. Так, як у нас вже стало сьогодні. Так. Жильсовет – раз, так. Червонозаводське – два, Сенча – три, Лохвиця – чотири. Це підділені ячейки, які працюють, які рішають питання.
цій спілки нашій, яка буде створюватися, повинен бути потужний юридичний модуль, називаємо його так. Це навіть повинен бути не один юрист грамотний, а краще як два буде їх. Тому що один, мабуть, не співатиме. Наскільки я знаю, 55 чоловік тільки звільнених учасників бойових дій зараз по воєнкомату. Приблизно це плюс-мінус, та цифра змінюється. Але 50 чоловік – це вже гурт людей, майже рота солдат. Спілка ветеранів тісно співпрацює з юристами. Ми рядом і розположені. Кабінет один, кабінет другий. Вони нікому ще не казали. Вони наоборот приходили і казали, ось оформлення пенсії. Будемо голосувати окремо чи голосуємо списком? Списком. Прошу проголосувати за людей, які повинні війти у раду, комітет, рада при спілці ветеранів Збройних сил. Є хто проти? Хто утримався? Ні. Основні питання по створенню спілки на сьогоднішній день вичерпані. Я дуже радий з того поводу, що спілка ця пройшла якусь реінкарнацію, да, скажімо. Вона буде в новому вигляді зареєстрована, зміна назви, зміна суті спілки. Ми задоволені. На всі 100%. Вони це заслужили. Вони своїм життям, здоров'ям це все виборюють. Вони хочуть реальну допомогу. Ну, відбулося об'єднання, як то кажуть, всіх патріотичних сил з метою реформування спілки ветеранів Збройних сил України. Саме Лохвиці? Так, да, саме Лохвиці. Ну, вона раніше називалася, назва була Лохвицького району. Зараз, звичайно, треба буде переробляти статус і так далі, реєструвати, куди вливатимуться всі учасники бойових дій, члени ДФТГ, які, в принципі, також патріотично налаштовані, хочуть якихось змін. І не... Очікуєте конфліктів якихось? Ну, я думаю, що, звичайно, щось буде. Однозначно, тому що, як кажуть, внутрішній ворог у нас, він є, він присутній. І... Не спить. Да, він цього ніде не дінеться. Ну, я думаю, що ми все це переможемо. Я думаю, що самі збори, це ну, дуже правильно, що зібралися. Ну, я думаю, що воно ж треба допрацьовувати, бо воно все сире. Треба, щоб ми були один єдиний кулак. Ви особисто цим зборами задоволений? Ну, так, 50 на 50. Ви самими зборами задоволений? Ну, частково, да, частково. Для мене це, як би, ну, трошки, як нове. Кажуть, да, нове. Не боїтесь з владою? Це такі самі люди, як і ми. Співпраця з владою, вона завжди буде така. Сьогодні хорошо, завтра погані. Ну, я думаю, я в цьому розберусь швидко. Якщо голова спілки буде працювати, то наслідки будуть дуже позитивні. Це вже провірено на других районах, на других областях. Там, де люди гуртуються, де люди піднімають общі питання, вони завжди виграють. Там, де йде роздріб, люди програють. Думаєте, буде все добре? Я бажаю цього і думаю. А життя покаже. Я не пророк.